Добрый вечер. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее интересные темы и беседуем с содержательными людьми. Сегодня у меня необычные гости, хотя, возможно, и точно зрители АТР и читатели сайта atr.ua про них слышали в новостях, но я лично беседовал только очень коротко. И сейчас мы с вами вместе будем знакомиться с теми людьми, которые взялись сделать аудиокнигу на украинскую мову по книге, по четырехтомнику Валерия Возгряна «История крымских татар», которая есть, ну, наверное, в каждой крымско-татарской семье. Сегодня у нас в гостях Ирина Правило, она режиссер проекта, так, да. всего вот этого, да. Значит, и ее коллега Владислав Заречнюк, редактор и перекладач. Витаю, Айдер. Ну, знаете, я когда вы за этот проект брались, я так думал, ну, какие-то пришли люди странные, вроде не крымлы, и зачем им это все нужно, и откуда вы вообще узнали про... Потому что, ну, мы привыкли к тому, что нами не очень интересуется. Ну, то есть, как бы люди живут и такие иногда так поднимают голову, говорят: ой, есть крымские татары, правда, да? Вот, откуда они к нам прискакали на кривых конях, значит, где на... Вот, а что они вообще себя представляют, да? Это Орда или там что-то еще прочее, да? И, к сожалению, и в школе это не объясняли. Вы точно заканчивали школу, когда этого никто не объяснял, даже чуть-чуть. Сейчас начали чуть-чуть объяснять, но после революции гидности и так далее. Но в детстве, я думаю, вы и не знали ничего про наш народ. А или знали. Расскажите, как вы вообще узнали? Ну, о Крыме понятно. Крым — это пляж, солнце там, и так далее. Ну, потому что в Крыму есть коренной народ, многие до сих пор не подозревают, но уже почти меньшее количество людей. Но как ви узнали вообще о нас? Ну, я можу сказати, що про кримських татар завжди знала. З дитинства Це родителі, батьки, да, з дитинства батьки їздили в Крим і прекрасно знали, що кримські татари, власне, корінний народ Криму. І навіть така цікава, нещодавно з нами сталася знахідка, що коли ми вже працюємо вже над проєктом більше року, так, і нещодавно перебирали батьківську бібліотеку і знайшли книжечку, яку нашим батькам на морі біля Судака подарувала жінка, кримська татаринка, яка також з ними просто познайомилася. Це було 90-ті роки. І наші батьки завжди пам'ятали, що цю книжечку їм подарували, але точно не пам'ятали, де вона. Ну, тобто про історію кримських татар вони загалом так знали. І от зараз, буквально це було десь місяць назад, ми дивимося на цю книгу, а там написано «Валерій Возгрін. Історія кримських татар». І оця книжка, яка є скороченою версією, власне, чотирихтомника. І ми, так знаєте, відчули, що о, привіт, іще один від пана Валерія. І якось, знаєте, я можу сказати, що ми знали про татар, але ми ніби існували якось паралельні реальності, так, і не по-справжньому не доторкалися по змістам, серцями. Ну, якби ділили простір, але по-справжньому мало знали про народ, дійсно. І вже тепер в нашу сучасну історію, вже нашого проєкту, сталося так, що ми дізналися наново, можна сказати, про, власне, книгу «Історія кримських татар» від вас, Айдере. В одному з стрімів ви, як завжди, цитували дуже потужно. Серйозно, да? Так. І ми просто дізналися, і ми зацікавилися, і просто запитали себе, як ви от зараз нас питаєте, що ви знали про кримських татар. І ми себе знову запитали, а що ми знаємо? І ми почали відповідати так сором'язливо самі собі на це запитання, і зрозуміли, що цього недостатньо. І цього недостатньо, в першу чергу, для того, щоб бути тим, ким ми б хотіли бути, справжніми українцями. Тому що для нас це абсолютно історія. Вивчаючи історію кримських татар, ми вивчаємо історію України. Тобто ви, на вашу думку, якщо ти не знаєш історію Кремли, то ти не зовсім справжній українець? Звичайно. А що ти думаєш, Влада? Я б хотів ще доповнити Ірині слова такими речами, як, скажімо, моєю особистою історією. Я теж доповнив би
про дитячі спогади про Крим, про відвідини його з батьками, про самовідпочинок. І коли от такі от задвіркові декорації, вони залишаються поза оком, тому що хочеться побачити тільки найкраще. Ну що ж, батьки хочуть, щоб дитина тішилась тільки морем і нічого не бачила, що за тою огорожею відбувається. І тому для мене це було таке дуже загадкове місце і навіть дещо страшливе. Дещо я навіть переймався, чи можна дійсно туди їхати, чи це дійсно безпечно. І це так настільки дивно було, тому що коли вже я в зрілому віці почав читати про українські 20-ті, про репресованих письменників, митців, про розстріляних, і досліджувати їхні історії життя. І я бачив їхні відвідини Криму, я бачив їхні загорілі обличчя, я бачив, як вони це люблять. Я бачив Коцюбинського, також фотографії, до речі, нещодавно був в Чернігові в музеї. І я розумію, що вони цим горіли, вони з цього брали і передавали, транслювали цю культуру і не відокремлюючи Криму від України. Слухай, ніколи. А лякали саме кримськими татарами? Ні, загалом атмосфера такої незрозумілості. Ви знаєте, от екзотики, можливо. Така якась тропічна екзотичність. Ви знаєте, я мав нагоду побувати в Артеку, і, в принципі, я чув там слово тільки тюркський, так? Переважно нам говорили тюркське. Це слово тюркського походження, там, Карадаг, це з тюркської там таке-то, там, Чатердаг. Так, це тюркського походження. Тобто вже тоді, я вже зараз аналізуючи, я розумію, що кримські татари як словосполучення уникалося. Ну да, то есть они говорили о каких-то вещах, на горах, там, реках, каких-то зданиях, там, в чем-то, да, но старались не говорить вообще, откуда это все взялось. То есть, ну, есть и есть, да. Так. Вот случайно Аюдак, вот это вот случайно в переводе с тюркского, опять же, хотя тюркские языки, это все вместе языки, да, что-то это Медведь-гора. То есть это какие годы были? Це початок 2000-х, я думаю, даже третій, так. четвертий, Ну, другий. там вот эти традиции живы, да, они стараются не упоминать о коренном народе, старались, по крайней мере. И это, ну, как бы такая традиция была, нас же запретили совсем. И когда вы брались за первый том, я так понимаю, вы первый том пока взяли? Или, что, или как это все? Ну, зараз у нас такий підхід. Да, расскажите, это же невозможно все озвучить. Так. Это, не знаю, ну, Валерий Евгеньевич, царство ему небесное, как говорят, он писал это всю жизнь, это четырехтомник, Так. почти полжизни. Ми, знаєте, спочатку з'являється ідея. Ну, і ідея прекрасна. І вона тебе надихає, і ти рухаєшся вперед. Ми якби відгукнулися на те, що, в принципі, є запит на те, щоб праця з'явилася українською мовою. І ми подумали, що це обов'язково має статися. І коли відбулася вже особиста зустріч з вами, з паном Лінуром Мислявовим, і ми відчули, що є довіра, і ми можемо вже рухатись в цьому напрямі, ми вже тоді почали розуміти, ого, а це масштабно, а як це, знаєте, як це все зробити зразу. І ми почали думати з такої точки зору, яким чином зробити так, щоб про цей проєкт і загалом про історію кримських татар дізнавалося більше людей. І ми зрозуміли, що треба рухатись покроково і робити якісь ще крос-секторальні проекти, і читання, і переклад, і, власне, з'явилася ідея аудіокниги. Тобто, а ви раніше займалися цим аудіокнигами? Ну, загалом у нас досвід більшою мірою кінематографічний. Ну так, ви ж кінорежисер. Так, я правильно? кінорежисер, але у нас також іще уже такий досвід з часів Майдану громадського культурного активізму. Тобто наша команда робила абсолютно різні проєкти. Ми були дотичні до проєктів і створення аудіокниг, але це такий перший наш такий масштабний повністю проєкт, який вимагає дійсно таких повне, знаєте, такого погруження глибокого. І, власне, працюємо також зі звуком, Влад також ще музикант, звукорежисер, тому, в принципі, технічно для нас це було зрозуміло. А ви втрьох працюєте, да? Ти, твоя сестра Віра і Влад, да? Насправді нас команда.
І да, це Команда якби- різна буває. Буває Да. команда така, буває там американський футбол, буває баскетбольний. Ну, скажімо так, у нас є ще перекладачі, є ще редактори, але Віра з Владом, вони є ті, хто, ну, як випускаючі, тобто через них повністю все Тобто проходить. остання підпис Так, за ними. Так, так. І це важливо, тому що, знаєте, ми навіть почали коли працювати, ми зрозуміли, що з словом Возгріна не так уже й просто впоратися. А чому? Це ж така академічна, російська, звична, нібито мова. Ну, знаєте, по-перше, тут такий момент, що Возгрін, він буває пише такими, знаєте, речення абзац. І от він веде, інтригує, і ти вже набирався сил, а потім саме от, знаєте, виклад. Тут складність, я зрозумів, у чому. Це слухати важко. Це... Так, слухати, і як його зробити, зберігши цей стиль авторський, так, зберегти оцю родзинку, але разом з тим зробити так, щоб цей текст абсолютно сприймався. Я навіть не знаю, я сам редактор з 33, навіть вже більшорічним досвідом. Я не так на скидку, я навіть не скажу, як би я вирішив цю проблему. А як ви вирішили отак? Ну, напевно, пробами і розуміннями. Я думаю, що по словах, якби по роботі з текстом, Влад, скажи більше. Ти. Так, ну це насправді не дуже просто на перший погляд, здається, але з іншого боку, коли вже детальніше, коли ми вже пробували, і от, наприклад, з бренд-голосом нашим, з Андрієм Самініним, коли ми вже випробували... Саминин — это тот, Саминин, который играл в фильме «Хайтарма» на одной из главных ролей, который ведущий одной из популярных программ на канале АТР. Так. І от, дякую, що ви... І от коли він вже випробував на собі ці речі, які ми переклали, і ми відчули його труднощі, так, і де йому природньо, де йому не дуже читати. І ми зрозуміли, що в якому ключі нам треба перекладати. І, звичайно, це має бути звично для рядового слухача. Для пересічного Для громадянина. пересічного, саме так. Отже, ми намагаємося з'єднати так, щоб у нас вийшло на золоту середину. По-перше, зберегти українські автентичні слова з репресованих словників старих, а по-друге, з'єднати це з масовим слухачем. Таким чином, щоб отримати книгу, яку можна слухати. Головніше, напевно, це не втратити сенс. Це перше. І Так? це як головне, так, під цим куполом. Угу. І передати, звичайно, думку Возгріна. Тому що зачасту можна занадто перебільшити в чомусь. Але головне – це підкреслити, що саме він хотів сказати. Да, он же там не просто перечисляет факты, он делает выводы. Это книга во многом авторская. Почему крымские татары его сразу признали? Ну, потому что, во-первых, он все время с нами был. Он был один из по-моему, он был неэтнический крымский татарин, который был во втором Курултае в 91 году. И он, в общем, ему доверие есть огромное. И то, что он написал, это, в общем, вот такой феномен, что писал эту историю не крымский татарин, вот, но ему вечная память. Он себя увековечил, это памятник, который, не у каждого народа есть такая 4-томная история, причем очень аргументированная. Там же он академик, то есть, как бы он не билетрист, то есть он все обосновывал и так далее. Его выводы, на какие он имеет право как историк, они делались тоже не с потолка он брал, да. А вас что-то поразило вот Просто я, когда начал читать эту книгу, вроде как я много чего знал там по разным источникам, но все равно для меня мир перевернулся, все равно. По-другому я посмотрел на все вообще, потому что он как бы историю пишет с другого конца, да? Не с того, кого мы привыкли, не с Москвы. Что вас больше всего поразило, удивило? И бывает, ты книгу возьмешь, почитаешь, думаешь, супер классно, теперь я столько много узнал. И, вот что с вами было, когда вы начали в этом разбираться? Я можу сказати, що мене дуже вразило те, що з однієї сторони це історична праця, а з іншої сторони Возгрін дозволяє собі певну емоційність, певне ставлення. І в цьому є якраз унікальність роботи. І коли ти занурюєшся в матеріал і в ті об'єми джерел,
які він опрацював, ти розумієш, що не емоційним неможливо було бути, працюючи з цим матеріалом. І що ще, знаєте, якби є особливим в цій книзі. От я, як кінематографіст, завжди переймаюся за поняття теми. Яка тема твору, екранного видовища, там, сценарію. Я можу сказати, що тут, незважаючи на величезний об'єм матеріалів, величезну цю масштабну працю, в ній є важлива дуже тема про те, що Валерій Возгрін повністю розкладає і показує цю картину злочинів Російської імперії і потім Радянського Союзу так проти взагалі Криму і кримського Да, татарського вот народу. многие думают, что все страдания крымских татар начались в 1944 году, 18 мая, в 20 веке, да? Вот депортации и так далее. Никто не знает, что до этого было несколько депортаций, что-то только там не вытворяли, да, оккупанты. Ну вот, и вы, наверное, тоже этого не знали. Так, і знаєте, коли, наприклад, ми беремо, викладаємо, у нас була промо-кампанія, коли ми гроші спільно коштом збирали, і ми, наприклад, просили медіаперсон, лідерів думок читати, зачитувати уривки, і відправляли там уривки «Анексія». І було зрозуміло, що це не сучасна анексія, і це анексія, яка була вже. І знаєте, коли ми просто познайомилися з цим колосальною кількістю цих злочинів, просто були вражені. І ще одне таке велике відкриття і велике таке враження від книги в тому, що наскільки давня і мудра держава взагалі Кримське ханство, і що ви старші за нас, і загалом, що у нас було настільки багато спільної історії. І, ну, знаєте, от коли ви починали ефір з того, що ж нам розказували в школі, і я чітко пам'ятаю, що взагалі якесь таке було абсолютно сприйняття через оце російське око, і якоюсь нас годували нас, як каже Валерій Возгрін. Татаро-монгольським игом. Да, і жижею цієї жижею історії. І просто такий якийсь присмак. І я не можу сказати, що от, наприклад, я або там мої однокласники приймали це за правду, знаєте, і ніби там вірили в це. Якось наші душі відчували, що тут щось не те. Але альтернативи не було. Альтернативи не було, так. І ось, знаєте, ті речі, які просто в тебе розставляються в уяві взагалі про історію Криму, ти просто починаєш поринати в це, особливо світ ханства, так, всі ці красоти, всі традиції і матеріальна культура. І знаєте, що там, наприклад, татарин не пройде повз пелюсточку троянди, обов'язково підніме його. Ну, тобто такі якісь речі, які відверто читаєш, у тебе просто, знаєте, стають очі на мокрому місці, і ти дійсно, як дивишся таку потрясаючу, як величну цю історію, але в той самий час ти розумієш, що це така велична трагедія, яка розгортається на наших очах и, на жаль, и сьогодні продовжує розгортатися. Представляете, вот если это все, вот, то, о чем вы сейчас говорите, постепенно, через издание книги, там, через аудиокнигу, через школьные учебники, которые начали, наконец, делать, вот, буквально вот в этом году, чтобы каждому школьнику, каждому украинцу это вложить в мысли, и тогда как бы история с твоей стороны, она еще шире становится. Тогда ты понимаешь, что это вообще, это все мое, это все наше, это все вот это, ну, вот это все. Просто когда узнаешь вот эти факты из истории Крымского государства, которые специально замалчивают, специально где-то прятались, да, ты понимаешь, что они, собственно, они Украину по-разному кастрировали, да, они отрезали этот культурный пласт, они людей выгоняли, они забывали про имена там одних, других, третьих и так далее. Ну, и история Крымского государства и Крым в составе Украины сейчас это такой плюс вообще к общей истории, который просто многие даже вот, ну, они не осознают. А там, ну, про университеты крымские, про первый университет, вот этот Нижний медресе, да, еще какие-то, это только то, что я такой профан знаю, вот просто навскидку. Там так столько глубин и столько смыслов, что любой патриотичный украинец просто так будет гордиться этим, 100%. Да? А вот ты как редактор, скажи, Влад, а что будет потом с этим текстом? Это же все равно этот текст надо где-то печатать, наверное. Кто-то любит глазами, как говорится. Так, і я думаю, ми будемо прогресувати, щоб підготувати, певно, що перший том першим ділом, і
будемо продовжувати якось спільними зусиллями з Слухайте, телеканалом ось, ОТР. якщо ми візьмемо перший том, да, Так. я понимаю, что прочитать вот это все, это под силу одному из 10 тысяч людей. Да? Вы делаете это академический вариант, вы делаете адаптированный вариант. Да? Насколько он будет тоньше вот этого? Ну, скажімо так, адаптований варіант ми робимо саме для аудіокниги. Да. Але наша мета працювати і зробити переклад українською мовою, щоб він Повністю. збігався повністю Так, з масштабом. смотрите, но мне кажется, что нужно и полностью, ну это мое просто мнение такое, что и полностью, конечно, академическое издание нужно, но в итоге нужно и такое издание, которое легко прочтет подросток, например. Звичайно. Или человек, у которого не очень много времени. И, ну, то есть смысла оставить, но выделить главное, потому что Валерий Евгеньевич, он-то все, он скрупулезно изучал все, да. А здесь как бы самое, ну, есть такие идеи. Можно сделать какое-то такое издание саме українською мовою, бо це ганьба, що в нас досі не було. І це все приватна ініціатива. Це ж АТР видавав все, да? Тобто держава коштів не давала на це. А вам допомогла держава в цьому? Ну, історія нашого проєкту така. Після того, як ми отримали від вас, від вашої команди благословення, ми почали писати проєкт в Український культурний фонд. І тут ще одна така містична була з нами історія, що у день, коли ми писали заявку, ну, тільки сіли, знаєте, писати, відповідати на ці довжелезні питання від Українського культурного фонду, ми відкрили паралельно Вікіпедію Валерія Возгріна, щоб бути точними в якихось фактах. І ми побачили, що сьогодні його не стало. Це, власне, сталося. Це в день смерті? Так, це було прямо в той день. І для нас це, звичайно, стало потрясінням. Але в той момент ми зрозуміли, ну, що це не просто проєкт, ну, що це те, що обов'язково треба робити, незважаючи ні на що. Так сталося, що ми написали досить потужну заявку, але це був 20-й рік, і ми зайняли 14-те місце 151. І, в принципі, за звичайних умов потрапляли б у фінансування, але так як сталося скорочення бюджету, ми якраз перед нами гроші закінчились. І, звичайно, для нас це було таке потрясіння, але доля і, власне, наша інша менеджерка проєкту Юлія Зімерман побачила, що є оголошення від конкурсу від фонду, Міжнародного фонду «Відродження». Його суть полягала в тому, що треба зібрати кошти шляхом спільного кошту, і потім «Відродження» подвоює їх. І ось ми поставили собі таке завдання і, власне, на сайті «Великої ідеї» зробили цю кампанію. І, знаєте, ми думали, що так виставимо проєкт і зразу так все зберемо. Ну, це теж було непросто. І, знаєте, ми теж відчули, що цей проєкт певним чином також є тестом. Тому що ті люди, які ми думали, що там, знаєте, нас медійно підтримують дуже швидко, або просто серед кола нашого знайомства ближчого, що обов'язково там, ну, 50-100 гривень, 100% закине ця людина. Але ми написали тисячі листів, і з них отримали інколи дуже неочікувані мовчання, але інколи, звичайно, ми отримували неочікувані і підтримки, і в наші зараз, ну, наше коло, знаєте, зараз якось таким чином теж трошки видозмінилося завдяки проєкту. Провірили, да? Так. І також ми підключали і відомих особистостей. Це теж стало таким, знаєте, перевіркою певною. Але завдяки підтримці людей, завдяки STEM Foundation, які також підтримали там в останні дні буквально як чарівники кампанію, нам все-таки вдалося зібрати кошти, і нас підтримав фонд «Відродження». І зараз ми от фактично в червні будемо вже презентувати результати. І нас відібрав фестиваль, міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» для того, щоб презентувати цей проєкт. Тому на «Книжковому арсеналі» ми дуже думаємо, що це саме той майданчик, який підходить для цього. Але наш задум в тому, щоб проєкт був живий.
От ми сьогодні з вами говоримо про масштаби. Так ми дійсно вибрали таке, ну якби дуже важливе, як те, що нам, знаєте, в першу чергу здається, як українцям, того, що у нас були якісь білі плями, які ми до кінця не розуміли. Зокрема, дуже зосередилися на першому томі, і зокрема, у нас про Кримське ханство багато. Так, але звичайно, ми більше взяли також матеріалів і про депортацію, про анексію, і про ту історію. Ира, я Да. хотел бы просто, у нас, уважаемый Владислав, надо Так, идти. так. Я хотел бы задать вопрос один интересный. Вот ты говорил про какие-то трудности перевода, про какие-то вещи, которые, ну, приходилось преодолевать, но и с интересом с каким-то. Можешь что-то сказать такое, что не очевидно для нас, для читателей и слушателей? Ну, я хотів сказати загалом про російську мову, і як в ній деякі прості речі ускладнено насправді. Які? Ну, Наприклад, для того, щоби можна перекласти українською як просто щоб. От такі от речі. І ось і такі речі трапляються в тексті дуже багато. І загалом я ще хотів додати про лексику, тому що ми використовуємо, щоб знайти от саме, щоб досконало транслітерувати кримсько-татарські терміни, назви, географічні. Ми користуємось корпусами української мови. Тобто це збірки всіх книг, всіх статей в світі української мови, які є взагалі в історії. І в тому масиві ми шукаємо відповідники цим назвам вам і їх імплементуємо в наш то есть вы текст. стараетесь избегать вот этого как бы посредничества русского языка, а напрямую переводить на крымские какие-то смыслы На українську одразу, так. І більше всього це виходить. Хоча у Згріна є інколи такі речі, коли він просто передає тюркське слово просто якби російським транслітерацією російською. І тоді вже от треба подумати, А у вас вишукувати. были какие-то консультанты, которые владеют крымским языком? Так, ми, зокрема, ми якраз консультувалися тут на каналі АТР з приводу деяких назв. І також у нас є Лариса Мосенко, мовознавиця, ми до неї підходили, вона видатна вчена, і ми з нею звірялися, вона нам просто от чітко дала напрямки, на які джерела дивитись, на що звертати увагу, і це нам дало впевненість трохи більше навіть. Тому щодо тяжкостей перекладу, наприклад, Лариса Мосенко нам так навела думку на Юрія Шевельова, який часто вживає такі конструкції на «но-то». Наприклад, російською кажуть «он був убит», так? А українською Его было вбито. «його було вбито». Але Шевельов каже взагалі навіть «його козаченька вбито», навіть без «було», просто «його вбито». Ось, отакі спрощення, і вони якби розвантажують текст. Ні, українська мова взагалі така. Вона така лаконична, вона природна. Це дуже відрізняє від російської. Я це сам на власному досвіді побачив, і мені дуже сподобалось те, що там багатьма викрутасами, якими російською канцелярською мовою, можна сказати, українською мовою дуже коротко. Я дуже вам вдячний, що ви таку роботу провели. Ну, я розумію, хоча я не філолог, але я розумію, що це було складно. Я дякую вам дуже. Дякую вам, Едера. Сейчас я рад представить вам еще одного гостя нашего сегодняшнего прайма. Она похожа на нашу первую гостью, потому что она ее родная сестра. Это Вера Правило. Ассаляму алейкум. Алейкум салям. Правильно. Вот. И, насколько я понимаю, Вера, она именно переводом занималась, да? Вот сидела и переводила этот научный, пренаучный труд. Ну, да? одна з так. Так. Але в кінцевому випадку я перевіряю завжди тексти перед тим, як ми йдемо на запис, і звіряю їх з текстом Вазгріна, слідкую, щоб не було жодних якихось ляпсусів, тому що часом воно іноді ти можеш пропустити якусь букву чи просто не той контекст. Верочка, я редактор с 33-летним стажем. Я знаю,
знаешь, что даже у таких монстров бывает вот просто глаз замылился, выпадает слово, там, неправильное что-то, а тут Так. еще наголос, ведь українською мовою наголос це дуже складно. Наголоси – це взагалі така тема, так, Так, коли окрема тим історія. паче в чому наш контекст, в тому що ми маємо і кримсько-татарські слова, і часом Возгрін дозволяє собі, коли він використовує цитати, він любить підтвердити там англійською, чи там з турецької, чи з арабської. Тобто він максимально демонструє те, що він інтелектуал і що він працює з джерелами. Першоджерелами. З першоджерелами, так. І відповідно, завдання от філолога теж ускладнюється, тому що ти маєш не тільки українською, а ще й звірити з російською, і ще й інші Ось мови дуже також. цікаво, як ти людина молода. Напевно, ти, коли перекладаєш, ти уявляєш перед собою, тобто слухача, який приблизно як ти. Ти ж не це підсвідомо навіть, да? Приблизно як ти. Тобто це не стара людина, а людина динамічна, людина, в якій може не вистачати часу тощо. Так? І як приймається остаточне рішення? Що спрощується, що може там сучасною, не стільки мовою, але сучасною манерою там читання робиться. Я хочу тонкощі, просто мені цікаво, що потім буду слухати і зверну на це увагу. Добре. По-перше, я особисто і інші перекладачі, у нас є правило, що ми користуємося словниками. У Тобто вас правило є, я знаю. Це навіть два. Жодних транслейтерів взагалі. Тобто це забуваємо навіть, що таке існує. Тобто це робота зі словниками. Фактично кожне слово, воно Це проходить... вручну? Ні, за допомогою комп'ютера є... Але все одно по словах. Так, по словах. Тобто кожне слово має пройти відбір і вибрати з тих, що пропонують словники. Можливо, Владислав вже казав, ми послуговуємось словником Кривського і Єфремова. Вважається, що цей словник до зросійщення української мови, він максимально питомі там слова. Тобто це російсько-український словник. І також словником Караванського, потім словник фразеологізмів Плужника і Підмогильного. І також пані Лариса Масенко нам порадила використовувати словник синонімів, якщо от якісь слова. А Возгрін, він якраз, його мова так само дуже забарвлена, вона настільки жива. І він, до речі, взагалі, як на мене, уникає якихось банальностей. Тобто він бере навіть з російської мови, з епітетів, завжди якийсь такий, що ти думаєш, він або вже не вживається, або він навпаки досить рідкісний, але він дуже влучний. От я помітила, що він спеціально, тому що текст дуже складний, якщо ми беремо тему анексії, якщо ми беремо тему всіх цих злочинів, і він відповідно пише якісь от епітети, які підкреслюють. Тобто він може уникнути якогось звичайного там речення, яке просто сухо розповідають, як зазвичай історики, але він за допомогою цих епітетів, метафор підсилює, що тебе емоційно переносить. Ти співпереживаєш цю історію, цю подію. І ми зрозуміли, що нам теж потрібно за допомогою цих епітетів, слів максимально передати це. Віра, тут є ще одна складність, я думаю, що є. Коли ти перекладаєш, є певні правила. Мені так подобається ваше прізвище. Тобто поезію перекладати, там свої правила є, там прозу теж. Тобто певні межі переходити не можна в інтерпретації авторських текстів. Але доводилось ли вам, просто книга ця писалася довго. Так. За цей період може бути навіть після Майдану, і певна термінологія змінилася, стала звичною інша термінологія. Тобто, якщо ми беремо там, навіть класичний український твір якийсь, там деякі слова може по-іншому звучати, по-іншому сприйматися. Чи ви могли це робити, чи ви робили це, уточнювали термінологію, якось там інтерпретували
в сьогоднішніх умовах якісь слова чи ні? Чи ви зберегли автентичність саме тексту авторського? Так, я зрозуміла, про що ви. Ну, власне, у нас, от Ірина вже про це казала, є два підходи. Якщо ми перекладаємо саме для друкованої версії, ми максимально зберігаємо мову Возгріна, тому що автор помер, і текст його як даність. Узгодити невозможно. Так, ми не можемо. І якби з пісні ми не викинемо слів, так, це популярна фраза. Так само тут. Ну, це некоректно. Ми ж зараз не переписуємо книги філософів, істориків, які писали там в 17-му. Я не про це, я більше про аудіоверсію. А ось аудіокнига, ми теж радились з філологами, нам сказали, що є, в принципі, таке правило, що знову ж таки правило, що ти можеш його адаптувати під слухача. І відповідно, от у Возгріна є такі слова, я не знаю, чи можна сказати паразити, але він дуже часто ними зловживає. Наприклад, вельми. От він постійно вельми. І ми зрозуміли, що це вельми можна не завжди. Якщо воно справді підкреслює, окей, це ми його дуже старе лишаємо. слово. Так, весьма російською. Слухайте, а в українській мові вживають слово вельми? Я чула, що в білоруській воно більше вельми. Бо там вельми це дуже. Так, а у нас дуже, у нас воно більш таке застаріле все-таки. Але часом підсилення це лише. Тобто, я до того, що є такі якісь стилістичні моменти, які справді можна або уникнути, або спростити, або, наприклад, от як тексти, коли в нього дуже багато, наприклад, джерел і цитат, і відчутно, що воно повторюється. Тобто ця інформація, ці 3 цитати, воно по суті про одна і та сама думка, але він спеціально як історик показує, що воно так. І відповідно для аудіокниги це не потрібно, тому що головне передати основні думки. І тобто воно ніби складно, тому що 4 томи, і як же з них обрати, але водночас є якась у нього така структура дуже чітка. По-перше, дуже зручно, що розділи, потім підрозділи, і ще й ці підрозділи на окремі підпункти. І ти фактично можеш записати, ми от навіть і думаємо виставляти, що це не буде як там 7-годинна аудіокнига, тому що в цьому навіть немає сенсу. Людина просто фізично не впорається слухати її або втомиться. А натомість буде от якраз структурована, як і у нього. Тобто розділ головний, потім підрозділ, і ти можеш обирати, що сьогодні ти хочеш послухати, що дізнатись, чи це ханський період, чи це матеріальна культура, чи це події з анексії, з депортації. А скільки це загалом все ж таки за часом буде? Ви рахували? Так, у нас на початку ми собі поставили таку мету, що ми перекладаємо з усіх 4 томів щонайменше 720 сторінок, і потім з них ми ще робимо таку витримку саме для аудіокниги. І зараз ми вже відчуваємо, що це буде більше 20 годин. Тобто десь так орієнтуємося, але що ми зрозуміли ще для себе, що, знаєте, коли почали вибирати, ось візьмемо, наприклад, з цього підрозділу там 1-2 сторінки, а потім занурюєшся в матеріал і розумієш, що воно тягне на 4-5. І таким чином ми стали дещо заручниками змістів, тому що не можна, наприклад, про потужних ханів, особливо перших, розказати там буквально 2 сторіночки. Треба чи все про ж таки Гаспринського, чи про Гаспринського, наприклад. Це неможливо. Треба подати портрет. Слухайте, тобто, якщо людина поставить собі мету знати історію кримських татар, він прослухає ці 20 годин аудіокниги, і ви можете гарантувати, що він концептуально, не всі дати, не всі прізвища, імена, але концептуально він зрозуміє все, так? Так, ми якраз беремо оцей розріз, зберігаємо розріз, який подає Возгрін, що це ще з давніх часів, і з племенних народів, корінних народів, які ще були там, в Криму, населяли там, ще з часів скіфів, скажімо так, і аж до подій, власне, 19-20 століття. Тобто людина зможе, якось осягнути
цю картину. Нехай вона для того, щоб поглиблено це зробити, муситиме іще звертатись до інших джерел або читати вже повністю 4 томи, чи спочатку перший том. Але принаймні за аудіокнигою вона, знаєте, зможе доторкнутися до якогось розділу, підрозділу. І дійсно все ж ми хочемо зберегти, знаєте, щоб і об'єм був посильний для людини, але щоб і глибина була. Знаєте, про що я мрію? Коли це буде готово? Ну, ми основний вже матеріал презентуємо в червні, але зараз ми відчуваємо, що ми хочемо, щоб проєкт жив, як паралельно буде жити проєкт перекладу праці, так і хочемо, щоб жив проєкт аудіокниги, і думаємо, що ми будемо додавати розділи, Я дуже підрозділи. хочу, щоб в першу чергу ви подарували чи якось передали цю аудіокнигу нашому президентові Володимиру Зеленському. Бо я мрію, щоб він став першим президентом України, хто насправді знає історію кримських татар. Бо ніхто, я просто, хтось там якось занурювався в це, але так подробно ні. І можливості такої не було. Таке ти не прочитаєш. Не знаю, скільки часу людині потрібно. А коли буде аудіоверсія, і Зеленському зручно буде, і всім іншим політикам. Але якщо ви подаруєте президенту, наприклад, чи його не знаю, дружині, так далі, тобто треба популяризувати, щоб кожна людина, вони не старі люди, і багато молодших, старших людей зацікавляться. Якщо вони дізнаються, що перші люди в країні цікавляться, і це легко. Просто взяв, купив аудіокнигу, вставив там носії різні у вас, так? І кудись вставив, скачав і слухаєш в автівці, вдома, на кухні. Це дуже просто і круто. І взагалі, за принципом проєкту нашого, книга буде у вільному доступі. Вона буде адаптована, Доступна буде всім. Доступна всім, вона буде на SoundCloud і на абсолютно YouTube. безкоштовно. Так, і це якраз ми робили це з тою метою, щоб максимально популяризувати. І через це у нас і виникла оця ідея, щоб в аудіокнизі був бренд «Голос», власне, пан Андрій Самінін, і також, щоб у нас були запрошені гості, лідери думок. Ось я хотів допитати вас, щоб ви розповіли нашим глядачам. Вони дуже зацікавлені в цьому, і багато хто просто скористується вашим трудом, вашою працею. Хто вам допомагав, як би сказати, з зірок? Так. Значить, у нас вже записані голоси. Власне, ім'я Джепар. Це те, що якраз ми говорили про державників, це важливий наш дуже гість. Севгіль Мусаєва, Ахтем Сейтаблаєв, Богдан Банюк, Іван Ліньо, також Ескандер Барієв, також Ельмаз Асанова, Айдер Муждабай. Серйозно? Я вже забув, це давно було. Так, Гульсум. Ні, я про справжніх зірок. Давайте, не про мене. Гульсум ще хто? Гульсум Халілова, так. І ми зараз ще найближчим часом будемо записувати, дуже чекаємо особливих наших гостей. Звичайно, це Мустафа Ага-Джемілєв, Рефат Ага-Чубаров, і вже маємо домовленість з пані Оксаною Забушко, і вона дуже так відгукнулася і сказала, що матеріал потрясаючий, і ми чекаємо, щоб також записувати. Але ми не думаємо зупинятися. Ми будемо продовжувати запрошувати гостей, тому що, знаєте, хочеться, щоб ця праця, вона була живою і дійсно спільною. І от у нас навіть такий вийшов ефект, що ніби є як голос від автора, бренд «Голос», а наші гості, вони як свідки подій. І вони виринають, і ми підбирали тексти. Я згадав, про що я читав. Моє улюблене про Росію. І прекрасно впорались. І знаєте, цей ще проєкт нам показав, що наскільки ми ще можемо об'єднуватися, і як мова також може нашою спільною зброєю стати. Тому що ми зараз комунікуємо, і все більше комунікуємо між собою українською, так? Дай Бог, щоб українсько-татарська комунікувала. До речі, ви ж такі поліглоти, напевно. Чи не з'явилося у вас бажання хоча б трохи вивчити кримську? З'явилось бажання, і мені здається, моя мрія взагалі це, щоб ми могли спілкуватись українською і кримсько-татарською. Вільно, переходячи в якомусь майбутньому, але справді, тому що це важливо, і це ті речі, як мені дуже імпонує взагалі
думка Ісмаїла Гаспринського стосовно мови, що вона має бути жива і вона має очищуватись від домішок зовні, які на неї їй нав'язують. От, зокрема, наприклад, абетка, так, кримсько-татарська, теж болюча тема, те, що була спочатку арабиця, потім латинка, а потім зробили от цю версію таку максимально наближену до російської. Вона жахлива. Там втрачені деякі звуки. Там... І все це якраз Вазгрін так само описує, як це все детально відбувалось, які от засади перегукуються, звісно, із зросійщенням української мови, але тут просто, як на мене, коли ви писали по одному алфавіту, потім вам нав'язали інше, потім ще й третій, і це все насправді ганебно, і добре, що от якраз АТР також використовує латиницю, і взагалі той рух, що все-таки вона за зручна, відновлення. вона проста, вона зрозуміла, вона сучасна. Так, сучасно. І там збережені всі звуки, і повернути. Там два звуки ж були взагалі втрачені, з абетки були втрачені. Їх не було просто. І цікаво, до речі, що це слово філіджан, те, що львів'яни дуже так кажуть, що філіжанка – це львівська назва чашки. Але для мене було відкриття, що виявляється, це філіджан кримсько-татарською. І взагалі дуже багато слів, насправді, вони мають коріння і знову ж таки пов'язані з кримсько-татарською. Я уверен, что когда-то речь наших предков была сильно перемешана. Потому что была торговля, были вот этот шлях, тут нам кажется, что раньше никто никуда не ездил. Это неправда. Были очень большие связи с Крымом. Крым был часть шелкового пути, оттуда везли, туда везли. И это не только соль и все остальное прочее. Да? И то, что вот кофейная терминология украинской мовы, она чітко кримсько-татарська, так? Просто вона так, адаптована до джезве, джезве, хавет там і так далі. Да? І взагалі про каву так само, наскільки це питомо кримська тема і кримсько-татарська, і ми записали от уже розділ «Культура традиційного харчування», і там буде так само про кав'ярні кримські. Так. І це дуже цікаво, як все це було влаштовано, галереї. І нас вразив факт, те, що воно було доступно для всіх, і фактично не було ціни за каву. Тобто, кримські татари, вони були, це передавало їхню благородність і якщо ти не можеш порядність. платити, то і вони пий, просто плати, скільки лишали зможеш. в спеціальному ящичку, скарбничці, скільки хто хоче. Сейчас вот такое кафе организовать. Интересно, как эксперимент, прогорит оно или наоборот выйдет в прибыль? Це, власне, принцип спільного кошту, за яким ми і робимо цей проєкт. І довіра також. Тому у нас теж була така. Сейчас, знаете, моя мечта действительно, не знаю, реализуется она когда-нибудь или нет, это, конечно, не самое главное, но мы действительно, когда говорим, зараз, навіть зараз переходимо, я переходжу з української на російську мову, потім українською, я намагаюся українською частіше розмовляти. Не вистачає людей в моєму колі, які постійно розмовляють українською, але їх все більше і більше, і це просто практика, вона вирішує все. Але я хочу колись дожити, коли українці випадково почнуть вживати підсвідомо кримські слова. Навіть не помічають цього, як зараз вживають російські, не помічають цього. Може, колись це буде. І це ви на це працюєте, тому що нам треба міксуватися не в плані друга асимілювати. Кстати, украинцы никогда никого не ассимилировали, и крымские татары тоже. Да? Мы спокойно живем и никого не убежаем, не унижаем, не захватываем, не уничтожаем и не выгоняем. Вот. Но я в плане того, чтобы люди считали друг друга именно братьями. Почему так долго нам в голову вгоняли, что те люди, которые за людей украинцев не считают, нам братья, да? Но вот они, братья рядом, которые никогда вас не унижали, мы друг друга никогда не унижали. Если даже были какие-то войны, это было не про унижение, не про уничтожение, не про вот это все, вопреки этим русским легендам. И вы огромную роль играете сейчас. И то, что вы взялись, для меня это страшно удивительно. Вот еще раз повторю. Причем когда вы пришли, я подумал, ладно, пришли творческие люди, завтра они перегорят, послезавтра у них что-нибудь не получится, они расстроятся. А у нас еще сейчас проблемы же и финансовые, и всякие. Если бы были деньги когда-то, когда это же еще в первое издание в Крыму было, это 13-й год, да, тогда тут уже доиздавали, тогда не было таких проблем, да, тогда ТР был прибыльным каналом,
все это Ленар Услямов мог издавать, и снимать, и фильмы, и так далее. А сейчас раз так, и мы так думаем, знаете, у нас не принято о чем-то просить. Вы же вот сами пришли, даже мы не ходили, не просили никого. И то, что вы делаете, это просто для меня это очень круто. То, что вы не имеете отношения никакого к Крыму, Карамлы, вы взялись, вы такие упрямые девушки, юноши, вы все это дожали и продолжаете. Я не знаю, насколько это занимает ваше время, наверное, много, да? Ну, так, це потужна дуже робота. Ну да, і это же не просто, так это не та, детскую сказочку озвучить. це не просто, але ми розуміємо. Ну, по-перше, це ж так само наш громадський обов'язок, тому що ми маємо бути дотичні. Зараз ми живемо в такий час, коли у нас війна, коли Крим перебуває під окупацією. І бути байдужим, ну, це просто свідчить про те, яка ти людина. Ми розуміємо, що ми не можемо стояти осторонь. І часом навіть картаємо себе, що, можливо, недостатньо робимо в плані того, що скільки людей залучені в волонтерство, допомагають і на Сході. І ми бачимо, як ви, кримські татари, ведете цю боротьбу, ну, фактично кожного дня. І тому, ну, ми, наприклад, я як філолог, я можу зробити це, перекласти. Для мене це не тільки проєкт, який розкаже історію Кремли, так, або там мій якийсь філологічний досвід, а це справді громадський обов'язок зробити це, щоб тому що чому це важливо? Як на мене, воно веде боротьбу за цією меншовартістю, яка є в українців. Абсолютно точно. Спасибо яка вам за те, просто, що... те, що ми не знаємо себе, ми не знаємо свою історію. І від цього дуже всі ці фальсифікації, всі ці сенси, які нашаровують на нас, на наше суспільство, люди як санам були, вони просто ходять і, тому що ти, коли не впевнений, не знаєш себе, свою історію, відповідно, в тебе немає цінностей і просто відчуття, що ти особистість, що ти можеш тут жити, можеш робити, що це твоя країна, ти маєш нести за неї відповідальність. І від тебе в першу чергу залежить, як воно розвивається, а не від когось там зверху, хто, але не навіть обирати. В рот смотреть, так. І це дуже важливо, як на мене, Возгрін якраз так само показує, що історія Криму – це і історія України. І історія Кремли – це також історія українців, тому що ми пов'язані. І цей розділ про Січ і ханство. Вера, что этнический русский житель Петербурга, написал книгу, историю крымских татар, которую сейчас переводят на український язик українці. Да? Але знаєте, я теж про це думала, і я думаю, що якраз Возгрін, у нього видно ось якась особистість така тонка, і в принципі він інтелектуал, але він водночас лишається людиною. І це його відрізняє від багатьох істориків і філософів. Да, вот вам є з чим сравнити. Він любив кримсько-татарський народ, вічної пам'яті. І він справді оцей переселенець, росіянин, який народився в руській сім'ї, але він усвідомив, що він тут якраз прибулець, як він пише там часто про русських. І він має поважати цю историю. У нас все уже время подходит к концу передачи. Я думаю, что человека от животного отличает именно эмпатия. Если у животных, у некоторых, кстати, есть эмпатия. У некоторых, очень высокоразвитых. Но у человека должна быть эмпатия, иначе он даже не очень животное. И вот эмпатия как раз отличала его, Валерия Евгеньевича, она отличает вас. Спасибо вам, что вы продолжаете его дело. Необычайно важно и морально, и ментально для всего нашего народа, для Украины, для всей. Сейчас, конечно, много всяких событий, но то, что вы делаете, оно никуда не пропадет. Точно будет развиваться, и каждый школьник в итоге когда-нибудь будет знать, что правило – это с ударением на «и». Дякую вам. Дякую всім, що дивитеся АТР. Це справжня правильна справа. І дякую всім, хто нам допомагає там через Patreon, через іншими способами. Продолжайте делать это и дальше. Смотрите АТР, поддерживайте нас. Мы всегда будем с вами, будем бороться за наш свободный Крым.